Привіт, Україно! Ми зараз з вами знаходимося на ділянці, де ми проводимо і завершуємо вже роботу по глибокорихленню. В частності, це рихлення виконується під сою. Так, вам не почулося, під сою. Спробуємо трошки на наступний рік, ну буквально тут 2 гектари шматочок, посіяти сої. Загалом навіть не для цілі, там продажу чи що, хоч би собі там щось було, щоб не купляти на екструдер, не купляти на добавки, як ми зараз це робимо, бо вона достатньо дорого коштує, якщо її купляти в роздріб. Ну а тут, якби, який би там врожай не був, все рівно буде вигідніше. Ну і попередник для пшенички все рівно краще. Значить, ми, можна сказати, це крайнє відео на цей рік по нашому спільному проєкту «Загропрайд» по втіленню в практичному використанню стійок різних варіацій. В частності, це параплау, дельтаплау і дельта-НТ. Дельта-НТ розшифровується як дельта-ноу-тіл. В частності, ми повернемося трошки до цієї теми дещо пізніше, покажемо вам, в чому ж таки різниця дійсно. Значить, зараз декілька слів по полю. Попередник тут пшеничка була, як я і казав, ми завершуємо рихлення. Було внесено органічне добриво, скільки у нас було його з об'єму? Ну, приблизно на соток, ну, 50-60, приблизно так ми його внесли. Розкидано було по полю, зроблено 2 дискування, щоб 50-70% прикрити зразу цього добрива. Інше добриво, як бачите, ось покажи, будь ласка, якщо видно, лежить так от наверху, проходили дощики, там, ну, ясна справа, що по практиці, по нормальному, його треба було б заробляти в землю по-людськи, але, ну, ми, так як ми відмовляємося від оранки, прийшлось хоч якось, хоч переколотити його, щоб внести в землю дисковою бороною, щоб перемішало. Бо до дискової тут було щільно вложено, якби, органічним добривом, а після 2 рази проходу дисковою більш-менш, якби, заховали. Після проходу стійками у нас ще перемішується воно, це все діло ще краще. Тобто, можна сказати, ще 40% ми ховаємо органічного добрива в землю. Ясна справа, що великі втрати азоту до цього часу вже відбулися. Ну, друзі, ну а що, треба чимось жертвувати заради того, що не хотілося б проводити тут оранку, і тим паче вносилося добриво раненько, бо ми пізно не можемо, у нас часу не вистачає, і літом проводити оранку, потім би тут би був зелений такий килимок, теж якби особливого бажання ми не мали. Отже, давайте перейдемо до наших стійочок, всіх оцих експериментів. Це відео більш таке, не буде показана тут робота, бо роботу ми показували в минулих випусках і рилися в землі, поперечні зрізи зробили. В частності, я думаю, зараз зроблю відео-вставочку вам з поперечним зрізом обробітку ґрунту дельта-плау і дельта-НТ на полі після ячменю або пшениці. Ну, там подивлюсь, яке відео у мене залишилося, особливої різниці немає. Зараз ви спостерігаєте, як це ми все діло викопували, показували, якість обробітку показували, де там бугорки, де ямки, як ґрунт взагалі розтрушувався, там розбивався, на які грудочки і все інше. В цьому році погода нас, звісно, балує, ми працюємо в дуже вологих умовах, можна сказати, як для осінніх робіт, тому що пройшло чимало дощів, знову ж таки, по підсумку. Що хотілося б сказати? Ми провели експерименти з цими 3 видами стійок. Як ви пам'ятаєте, в минулому році ми робили приблизно 50 на 50 територій, обробляли параплавами, і половину інша оралася, проводилася оранка. Що стосується взагалі ось цієї технології? Я думаю, що ми всі, і ми, і ви, дуже часто хочемо щось отримати дуже швидко. Тобто ту саму прибавку до врожаю, скажімо, на рихленні, ніж на оранці. Там ще якісь нюанси в житті, якими, ну, людина така скотиняка, що завжди хочеться більше, швидше, краще. І ж бажано взагалі нічого для цього не робити. До чого веду? Результати по оранці і рихленні в цьому році по врожайності показали у нас однаковий. Ну, можливо, 100 кг туди-сюди, ну це все в межах похибки. По іншим параметрам, за захворюванням рослин, забур'яненості, шкідникам, там, ще якимось показникам, в принципі, однаково, окрім вологи. Як не крути,
на рихленні, на пароплавах, після пароплавів вологи було більше разів в півтора, і вона трималася там набагато довше. Але точно сказати, чи більший врожай був би на рихленні, чи на уранці, чи ні, нам цьому році, Боже, прости, пробач, я так не хочу казати, але так треба, завадили дощі нам зробити цей експеримент і ці результати затвердити. Тому що дощів було більш ніж достатньо. Ну, не знаю, для якогось регіону може це недостатньо, але для нас, враховуючи, що в минулому році 18-й рік, 18-й сезон для кукурудзи і соняшників був тільки один дощик літом, да? По-моєму, літом він був. Навесні жодного дощу не було, навіть на озимі, до мая, до травня місяця. Ну, да, в червні перший дощ пішов такий нормальний, який повинен бути десь навесні, там в березні або травні був пройти. А в цьому році нас дуже балувало, хай по 5 сантиметрів промочувало, один раз по 10, але вони були, грубо кажучи, ну, 2-3 тижні, отак от приблизно. Тому і результат показався однаковий. Але для нас особисто те, що результат уже був однаковий, не менше, ніж на уранці з рихленням, нам, в принципі, цього більш ніж достатньо. Тому що на стороні рихлення це менша ерозія ґрунту, більша, як же ж правильно висказатися, ну, коли черв'ячків багато, як там, життєдіяльність оцих всіх жучків, паучків, черв'ячків в землі набагато більша, саме на рихленні. Навіть в суху пору року, коли ми були на кукурудзі, мирилися черв'яків в землі, на рихленні було набагато більше, ніж на оранці. На схилах ніякої глини не вивертається, ніяких там ще якихось проблем, ну, які пов'язані з оранкою, якщо у вас малий слой чорнозему, ну, шар чорноземного ґрунту, якщо у вас малий, цих проблем у нас немає. Витрата палива з пароплавами була або в минулому році так, як на оранці, приблизно це було щось до 20 літрів. Тому, по суті, по економічній складовій воно не набагато відійшло від оранки. До чого веду? До теми, що ж ми так швидко хочемо. Можливо, щоб земля включилася, вімкнулася, так, нормальний оберт, як то кажуть, після рихлення, можливо, потрібно декілька років. Ми в цьому році на рихленні там посіяли ще пшениці і все, тобто будемо спостерігати, можливо, буде таке диво відбудеться, і якийсь результат ми побачимо саме по зерновим, різницю між оранкою і рихленням. Не знаю, можливо і ні. Але нам особисто цих причин, що ми вже маємо на сьогоднішній день, більш ніж достатньо. Тепер по цьому року. В цьому році ми проводили експерименти з пароплавами. Дельта Плау спочатку були, у нас відоси всі є на каналі, я всі посилання на всі відео, які ми в цьому році робили, заставлю в описі. Получилась така у нас штучка. По пароплавам МТЗ їв, дві стійки пароплаву було, перша і остання, МТЗ їв 25-27 літрів на гектар. ЮМЗ з Дельта Плау, оцими, ось, будь ласка, покажи їх зараз, що стирчать з землі, що ми їх дістали, точніше, з землі. В ЮМЗ получалась витрата палива десь 13-14 літрів на гектар. По швидкості ми приблизно були в однаковому положенні, але за рахунок легкості обробітку ЮМЗ з Д-243 їв набагато менше. Рахуй, ну, в два рази, да? Майже в два рази менше соляри жрав. На двох ми так працювали парою, на двох у нас виходило десь 20-21 літра. Ну, приблизно так, 20-ку, ну, може туди-сюди літр. Отже, по підсумку можу сказати те, що пароплави більш рекомендовано, напевно, для тракторів з більшою потужністю. Тобто їх можна ставити через 50-60 сантиметрів одна від одної по обробітку по ширині. Але, ну, тракторець треба, може, там ДТ-шку, ТЕСік, КАСік, там, ну, щось попотужніше, як то кажуть, більше сотки конячок. Бо виходить, що на 80-70 коней, ну, важкенькі вони будуть і дуже жируть багато палива. По дельтам. Дельти займають, можна сказати, пароплави у нас займають третю позицію по рентабельності, по цілеспрямованості і всім іншим параметрам. Дельта Плау бачимо зараз.
почистимо трошки пізніше їх. Значить, вони у нас набагато легші, і витрата палива з ними, як я і казав, на ЮМЗ складала 13 літрів на гектар. В роботу вони, по суті, виконують ту саму, що й параплави, тільки не зміщують ґрунт в праву сторону, ну, по ходу руху, не зміщують її в праву сторону. Тим не менш, я, по суті, не бачу надобності в цьому взагалі, по суті. Воно ось іде, ось після проходу, ось була земелька, ось, будь ласка, покажи, ось такий, да, прохід. Ось після проходу спущена, зрихлена, розірвана земля, тобто перемішана частина соломки в землю ще пішла. Для маленьких тракторів, для малоенергонасичених тракторів, в принципі, я не бачу тоді ж зиску в параплавах. Краще оце, напевно, буде. Далі, ми на цьому з агропрайдом не зупинилися. Ми отримали для експерименту ось такі три стієчки Delta NT. Зараз я візьму інструмент. Delta NT. Значить, Delta NT, це Delta No-Till, так сказати, розшифровується воно це все діло. Ці стійки більш рекомендовані для підготівлі землі перед No-Till-ом. Ну, як щілювач такий, щілини якби нарізати, але, тим не менш, в наших умовах, вологих умовах, зверху картинка на землі, зараз от супер видно, зрихлення землі йде теж нормально, лише, ну не так трошки воно перемішує, слабіше верхній от шар ґрунту, воно перемішує слабіше, ніж дельта плаву, тому що у них є в будові ось такий ось ніж. Грудь стоїть, ніж, який більш-менш розрізає ґрунт і немає крил бокових, як на Delta Plow. Тому, якби, ґрунт менше підіймається вгору, але він розрихлюється, тим не менш, теж не гірше, ніж на дельтах. Єдина відмінність – це верхній шар ґрунту, який не так сильно перемішується з землею, соломою, там оці всі частки і все інше. По ним витрата палива, ну, можливо, що можна сказати, може вони там на півлітри менше беруть, ніж Delta Plow. Тому що більш кардинально, різниці кардинальної витрати палива ми не помітили. Зараз ми шпаримо, от на двох у нас виходить 13-14 літрів витрата палива на двох. Тобто от ми одинаково заливаємо, що Юрку 50 літрів, що мені 50 літрів, ну, от припустимо. І ми вираховували, що на гектар це виходить десь 13-14 літрів. Ці трошки легші, все рівно, от Юра каже, що от, ну, чуть, що от трактору ще трошки легше. Ну, хай ну, на літру вони там менше беруть, ну, я думаю, не менше. Бо приблизно, якби, грубо ж ми міряємо, приблизно однаково, ну, може, там, хто яку сотку там більше-менше зробив, ну, це все дуже тонкі заміри, це не, ми ж не лабораторія, якби, 13 літрів, 14 мене більш ніж влаштовують, тому що на Оранці у нас 16, 17, 18 було, в принципі. Не менше 16 ніколи в житті не було, і це глибина 20, 22, 23 сантиметри, не 35, які у нас по підсумку навесні дадуть 60-50 сантиметрів глибини обробітку. Ну, тобто земля відійде, плужна підошва зірветься, земля відійде і волога проникне ще глибше в шар ґрунту. Тому навіть із-за цього, із-за цих... Що? Я прийду до цього. Навіть із-за цих факторів, в принципі, ну, я не бачу вже вигодів в Оранці. Ну, таке діло, якби. Отакі наші роздуми, це чисто наше бачення, наш підсумок, а там уже ви думайте самі. За ширину захвату параплави і дельтаплави в парі брали 2,50, да? Да? Десь 2,5, не, ну, 2,40, не менше 2,40, не більше 2,50, отак вони брали на двох. Delta Plow, Delta NT беруть 2,30-2,40. Чому? Ну, тому що, якби, Delta Plow трошки менший ширина захвату першої стієчки. І тут же ж трошки менше, бо немає ж крил там і всього. Хоча земля десь на 15 см від стійки, що там, що тут, розходиться. Ну, все, рихлення відбувається, хоч так. Тим не менш, десь 2,30-2,40. Продуктивність на двох. З Delta Plow, Delta NT в парі, я от заміряв, виходилось як мінімум 2 гектари в годину. Ну, на кожного це, тобто, не менше гектара в годину. Двох, ми от зараз це 2 гектари, от ми от, правда, зараз ще відео знімаємо, але за годину ми б їх вшпарили, ці 2 гектари. Тут навіть 2,2, по-моєму. Ну, більш не менш, там туди-сюди, краї обійти, перейти, ну, не менше гектара на годину, на одну одиницю техніки з Delta Plow і Delta NT можете розраховувати.
Ну, мені здається, ми десь робили, якщо ми раніше по Оранці, ми за день це робили гектарів 8, по-моєму, да? Годин за 10. От ми як по найму робили, да? Тоді як їздили далеченько. Ну, по-моєму, 8 гектар за 10 годин ми робили. Ну, тобто це по 80-70 соток за годину вийшло на кожну. Швидкістю та ж, але ж захват більший, якщо брати метр, ну от у нас раніше по метру були 2 метри і 2,30-2,40, о, тут вже 30 сантиметрів за кожне коло, а ще й візьми гони, якщо взяти. І при тому, друзі, це те, що тут гони на цьому полі, на якому ми заміряли продуктивність, 200 метрів всього на все. Самі розумієте, якщо у вас будуть клини вперед-назад їздити з піднятим, то це капець буде мінус продуктивності. Якщо у вас будуть гони по 700 метрів рівненькі, то це плюс до продуктивності. Що можна ще? В принципі, я всі підсумки підвів, так? Ну, з нашої дзвіниці, ну, має право на життя. Що стосується взагалі вибору стійок, які саме, от, ну, як же ж оприділитися, да, от нам всім. Якщо ми беремо UMZ, навіть з звичайним двигуном, МТЗ-ків, там, 80-82, вплоть до 892, ну, вплоть до 100 лошадиних сил, кінських сил, то для UMZ, в принципі, можна брати і дельта-плаву, і потім, якщо буде дуже важко, от як ми балакали раніше, ось зараз покажемо, ось маніпуляції проводить з цими крильцями, тобто урізати трошки, щоб зменшувати навантаження на трактор. Але можна пробувати зразу, і ви, якщо пощастить, на UMZ, на вашому регіоні, на вашу глибину воно і потягне і так, ви виграєте захватом. Якщо ж ні, ви зможете просто трошки урізати і зменшити навантаження. 150% варіант – це Delta NT. Там нічого не треба підрізати. Юра ось на Юмезі, ну сьогодні, правда, от на цьому полі першої ходить, а так і втору тикав, якби, якщо рівненьке поле, там не налипає ґрунт, там на колеса не зносить. І втору він тикав, не на гору, якщо, і втору вмикав. Тобто на D65 навіть без турбіни, я думаю, першої Delta NT вони 100% потягнуть. Так що якось варіація. А от параплави, як я і казав, ну більше, я думаю, слід звернути увагу тим, у кого більш енергонасичені трактори, щоб виграти тим, що у вас, от, допустимо, нам треба 3 стійки купувати от на цей захват, на метр. Навіть на касік, якщо брати, на кожен метр треба 3 стійки там буде. А параплаві вам треба буде 2 стійки купувати. Ціна у них, по-моєму, там щось, ну туди-сюди однаково, по-моєму, там плаває там 200-300 гривень, по-моєму, це на мою думку, щось там я чув таке, бо ми параплави ж минулому році брали. Ось. А от нам ідеальніше, якби отак от дельти от брати маленьким цим тракторцям. Ну от, в принципі, на цьому будемо завершувати. От таке, ну, наше ставлення до цієї всієї ситуації. Ось таке. Слабенький трактор Delta NT, чуть сильніший трактор Delta Plow, або Delta Plow на слабенький трактор, і дивимося, якщо треба, модернізуємо оце все діло шляхом підрізання оцих крилець. Дякую за перегляд, дякуємо Агропрайду за якісні комплектуючі. З ними нічого за наш об'єм землі не сталося, ще не стерли. Будемо їх терти далі. До побачення.